До сесійної зали Тернопільської міськради депутати зійшлись в доброму гуморі. Засідання позачергове, на порядку денному одне питання. Тому й саме засідання вийшло рекордно коротким – трохи більше 10 хвилин. Проте зібратись мусили, аби надати дозвіл комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго» на отримання кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку. За це одноголосно проголосували 46 присутніх на сесії депутатів. Відтак вже у п'ятницю, 28 вересня, усі сторони підпишуть у Києві відповідний договір. Гроші, на які претендує Тернопіль, немалі – 16 мільйонів євро. Є погодження на виділення кредиту в розмірі 10 мільйонів євро, плюс 5 мільйонів євро надається додатково безкоштовно місту Тернопіль, без вимоги про повернення, і плюс понад мільйон євро дається додатково для покращення управлінської діяльності на комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго». Проект, який завдяки кредиту реалізують у нашому місті, єдиний у Східній Європі. Для Тернополя він означає повну модернізацію системи теплопостачання. Ці кошти підуть на реалізацію проекту реконструкції системи теплопостачання. Що вона передбачає? Вона передбачає, перше, встановлення коло кожного будинку індивідуального теплового пункту, який буде регулювати подачу гарячої води і подачу тепла, будівництво котелень на альтернативному паливі, а саме на біомасі, будівництво сонячних колекторів на сонячних батареях для підтримки належного тепла в мережі. Реалізувати проект планують за 3 роки. Почнуть вже цьогоріч з оголошення відповідних тендерів на закупівлю. А з квітня, після закінчення опалювального сезону, візьмуться до роботи. І врешті тернополяни відчують не лише високу якість теплопостачання, а й забудуть про погодинну подачу гарячої води. Вона буде цілодобово, кажуть у міськраді.